Пережити не зламало, а зробило сильнішим. Морпіх Михайло Діанов проходить реабілітацію після полону. Що там пережив, розповіла донька чоловіка. Тернополянин за своєю технологією виготовляє буржуйки для військових. Приїхали спортсмени майже з усіх областей. У Тернополі відбуваються головні змагання України з вітрильного спорту. Це відео першої зустрічі захисника Азовсталі Михайла Діанова із донькою Катериною. Катя каже, як тільки батько зателефонував і сказав, що повернувся, відразу вирушила до нього. Він заходить, ми встаємо, просто відкинулися з того крісла і давай його обнімати. Звичайно ж, я старалась його сильно не зажимати, тому що розуміла, в якому він стані. Тоді, каже Катерина, не знала, наскільки травмований батько. Ми зайшли в палату. Він вирішив нам показати. Він як знав цю кофту, і я побачила цей жах, в мене зразу сльози, в мене зразу істерика. Я не могла, я ж відвернула голову, настільки мені було важко дивитися. Катерина каже, кістку в руці її батька розробило, коли в нього стріляли окупанти. 4 сантиметри кістки над ліктем немає. Металеву конструкцію, яку встановили у лікарні Маріуполя, медики так званої ДНР витягли пласкогубцями без знеболюючого. Тоді руку загіпсували, але повернувся морпіх уже без гіпсу. Аби провести операцію, тепер чоловік має набрати близько 30 кілограмів, бо в полоні голодував. Він не снідав, не обідав і наїдався вже на вечір, щоб не лягати спати голодним. Тобто це була капуста з водою, просто вода якась технічна. Він купляв хліб за цигарки, а цигарки купляв за особисті речі, які він віддавав їм. Тобто в нього там був якийсь годинник, який він дуже цінував, який в нього практично був на все життя, тобто такий живучий. І він віддав його за пачку сигарет, а ці сигарети вже йшли на їжу. На лікування Михайла українці зібрали понад 7 мільйонів гривень. Як їх витратять, вирішуватиме батько, каже Катерина. Ми закрили збір, і люди далі кидають гроші. І потім ті, що задають питання, куди вони підуть, так ми ж не сподівалися, що буде такі величезні гроші, що це буде такий колосальний вклад. Те, що буде з цими грошима, буде вирішувати батько. Фото Михайла Діанова розлетілися соцмережами. Катерина каже, він дуже вдячний за підтримку, малюнки та вірші людей. Донька розповідає, найбільше Михайлу подобається фото, як його вели у полон. Виглядає так, ніби це не його ведуть, а він веде. У себе на сторінці Михайло про це фото написав. Це моя найулюбленіша світлина. На жаль, к**ап у неї не вліз, але зміст не в тому. Я навіть не уявляв, що саме на цій фотці реально видно мою щиру любов до них. Катерина каже, чекати батька з полону, не маючи жодної звістки про нього, було дуже важко. Тому дівчина закликала звільнити полонених і в соцмережах, і на мітингах. Ось це відео, розповідає, набрало 500 000 переглядів. На відео Служби безпеки України зі звільнення наших полонених Михайло Діанов із усмішкою. Катерина каже, її батько розповів, що російський полон не зламав його, а навпаки, зробив тільки сильнішим. Знову ця посмішка, знову цей піс, мир. Зразу впізнала його характер, його поведінку і зрозуміла, що це мій тато, тобто він взагалі не помінявся. Зараз батькові потрібен спокій, каже Катя. За її словами, надалі він хотів би зробити все, аби інших українських героїв якнайшвидше звільнили з російського полону. На фронт, розповідає Катерина, батько повертатися не планує. Він казав, що контракт, скоріше за все, не продовжить, тому що йому зараз треба пожити для себе. Він своє відвоював. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Майстерню для виготовлення буржуйок для потреб військовослужбовців Михайло Гуменний облаштував у власному гаражі. Чоловік розповідає, тут зберігає необхідний інструмент, старі газові балони для виготовлення грубок, металеві відходи, з яких сам виточує окремі деталі. Балони та метал йому приносять волонтери. За фахом чоловік газозварник, у вільний від роботи час виготовляє буржуйки. Чоловік розповідає,
Першу буржуйку сконструював з підручних матеріалів ще під час служби в армії. Коли почалася війна, почав робити їх для потреб військовослужбовців. Я мав тут балони свої, почав робити, потім її довозили. Зробив 10 штук, потім сказали, більше не треба, я перестав. А тепер я робив в селі, там два хлопці, 10-13 років, Іван і Максим. Кажуть, от в місті діти збирають гроші, щось допомагають на ЗСУ, ми тут в селі нічого не можемо. Я їм сказав, надіть по селі, надіть балон, я зроблю від вас буржуйку. Вони кажуть, у нас є три, кажуть, йдемо до діду. Ну і діду дав два балони, я так почав робити. Процес виготовлення однієї буржуйки займає більше 3 годин, розповідає Михайло Гуменний. Каже, виготовляє грубки за власною технологією. Я дав кутники так. Це, по-перше, воно в землю стрягнути. Не буде, не треба буде щось підставляти. Я її роблю трошки не, щоб роблять високо, ну висока транспортировку туди вести, то ще щось повезу. О, ну і при транспортировці може впасти, може зігнутися, може зламатися, то вже і ребро жорсткості, і щоб устойчива була така. На таких грубках можна розігріти чи приготувати їжу. Також можна висушити одяг, розповідає Михайло Гуменний. Коли розпалюю, отакий патик рубаю на такі маленькі кусочки, розпалюю, воно все файно вигоряє, тепло нагрівається, тепло на тепло відсидів, тепло. Зимою, коли сніг розступився, асфальт висох. Ну, я ставив таку каструлю десь на літрів 3, там десь пені наляв 1,5 літра води, ну, десь за хвилин 15 закипів. Коли грубка повністю готова, на ній треба випалити фарбу, каже чоловік. По тій причині, щоб бо хто не буде знати, поставив бліндажі чи в приміщенні, почне димити, куритися і треба буде тікати з приміщення. Тим більше в ямі, в бліндажі, там витяжки, я думаю, доброї такої нема, щоб воно виходило. Ще раджу, щоб не давати оцинкованих труб. Цинк теж вигоряє, цинк дуже треба людину. Виготовляючи буржуйки, треба подбати і про безпеку бійців, каже Михайло Гуменний. На кожну буржуйку даємо 4 метри труби, комплект такий. Бо коли горить буржуйка прямо, тепловізори показують, де вони бачать, і в це місце стріляють. А є, що відводять в сторону, ставиться 2 коліна і туди далі, розумієте, кілька метрів. То вже не буде пряме влучення. Михайло Гуменний показує ще один пристрій для обігріву та приготування їжі. Кажуть, реактивна пічка. Сюди кидаються дрова, довгі. І вони туди падають, горять. І тут такий вогонь горить. Тут піддувало так само, от. Тут запалюється. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У навчальних закладах Тернопільщини запрацюють консультанти з психологічної підтримки. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. Зараз ми будемо напрацьовувати положення про цього консультанта, який би мав бути в закладі освіти. І в першу чергу вони будуть запроваджені на території Тернопільської області в тих закладах освіти, де навчаються внутрішньо переміщені особи. Адже ці діти станом на сьогодні потребують найбільшої підтримки. І зрозуміло, що допомогу вони також потребують якнайперше. Також хочу зазначити. Херсонець Олександр Кобець завантажує автомобіль матеріалами для буржуйок. Каже, майструватиме їх власноруч. Закупили матеріали для виготовлення буржуйок, які поїдуть для наших хлопців в ЗСУ на південь України, на північ, на схід, в ті регіони, в ті райони, де ведуться бойові дії. Наші хлопці борються за нашу незалежність. Тут куски бляхи, арматура, диски автомобільні, є частини газових балонів. Все це використовується для виготовлення буржуйок. Олександр Кобець виїхав з Херсонщини 24 лютого, коли почали обстрілювати ракетами Чорнобаївку. Я прокинувся у Чорнобаївці. Там проживав мій друг хороший, він сам походить з Тернопільщини. І, власне, я прокинувся, це була 7:30 ранку, я подивився на свій телефон, там було 18 пропущених. Підходжу до вікна, я з вікна бачу, валить чорний дим, ну, власне, це вже ракети потрапили в аеродром, і вже там все горіло.
На Херсонщині чоловік очолював громадську організацію «Асоціація української миротворчої школи». Разом із колегою Тетяною Шкодівською діяльність організації продовжили на Тернопільщині. У березні тут започаткували програму «Згуртованість та допомога внутрішньо переміщеним особам». Переїхавши, трохи оговтавшись, вирішили, що треба допомагати таким же, як ми, внутрішньопереміщеним особам. Ну, кожен має різні потреби. Ми займалися досить різними справами з березня. Це були і гарячі обіди, і доставка засобів гігієни. Ми доставляли в громади Тернопільської області. Вирішили, що хлопцям на передову, там багато наших хлопців із Херсона, із різних регіонів, там теж холодно, їх треба зігрівати не тільки нашою підтримкою, але і фізично. Тепло. Ми вирішили такі створювати буржуйки, ну, щоб хлопці там собі грілися і мали елемент тепла такий. Олександр з Тетяною придбали автомобіль та почали возити гуманітарну допомогу в окуповані регіони. А в Тернополі біля Катедрального собору роздавали речі першої необхідності переселенцям. Ми за місяць зібрали кошти та придбали бусики. Це був фантастичний збір, адже нам допомагали як і українські наші друзі та партнери, так і з-за кордону. Ми в Миколаїв доставили більше 12 тонн питної води, дуже багато ліків. На тимчасово окуповану територію Херсонщини ми доставили 350 продуктових наборів. Я не знаю, як ми це зробили, бо це було зробити нереально, але туди були продуктові набори доставлені, і люди мали їжу, ті, хто не може купити її. Також на Херсонщину ми доставляли ліки. Ну, власне, коли би щось треба доставляти на тимчасово окуповані території, нічого складнішого в житті я не бачив. Олександр Кобець каже, у жовтні волонтери Асоціації української миротворчої школи розпочнуть новий соціальний проєкт – гарячі обіди для переселенців в Тернополі. Розповідає, працюватиме тут, поки Херсонщина залишатиметься в окупації. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. У Тернополі стартував другий етап чемпіонату України з вітрильного спорту. Спортсмени змагаються в олімпійських класах яхт. Це найважливіші змагання з вітрильного спорту в Україні, розповів тренер Олексій Нижгородов. За його словами, участь у перегонах беруть 27 яхт. Це і Запоріжжя, і Дніпро, і Миколаїв. Навіть спортсмени з Маріуполя є, які встигли виїхати. І от ми тільки що були свідками завершення першого перегону дня. Це змагання будуть складати з 12 перегонів. Зараз відбуваються перші перегони. Спочатку стартували жінки. Далі лунає сигнал старту для чоловіків. Змагаються яхти двох олімпійських класів – 470 та «Ілка». Серед учасників є призери чемпіонатів України та міжнародних змагань, розповідає тренер. Є Борис Швець, це місто Київ. Він учасник Олімпійських ігор в Бразилії в 16-му році. Є призери чемпіонатів та Європи, це Миколаїв, Київ, Дніпро. І молоді спортсмени є до 17-19 років, які також нещодавно повернулись з міжнародних змагань. Серед жінок першою прийшла Софія Науменко з Дніпра. На сьогодні гарна погода, більш-менш такий середній стабільний вітер та гарна акваторія, я вважаю. Все добре. Торік спортсменка посіла перше місце на Кубку Європи в класі яхт «Ілка-6». Цього року дівчина тренувалася за кордоном. Каже, найбільше любить перегони на морі та у сильний вітер. Це мені подобається, бо яхта, вона працює лише від вітру, ніяких там двигунів, нічого такого нема. Це дуже цікаво мені здається. Треба багато тренуватися, причому на різних акваторіях. І на річках, і на морях, і на океанах, бо все дуже відрізняється. Серед чоловіків у першій гонці переміг Роман Муковнін. Спортсмен із Миколаєва. Розповідає, часу на підготовку до чемпіонату цього року було мало. Миколаєві виходити на воду заборонено, тому тренувався в Южному. Каже, тернопільська акваторія для нього нова. Складно, але прикольно. Була боротьба, але я зміг перейти першим. На перший знак я вийшов шостий. Потім на третьому знакі я був другим. І там боротьби я не зміг бути першим. Змагатимуться спортсмени до 30 вересня. Сьогодні провели 4 гонки. У підсумку, за словами голови перегонового комітету Валерія Чеботарьова, перше місце в категорії 470 посідають Кирило Долгов і Альона Полова із Запоріжжя. У категорії «Ілка» серед чоловіків – Андрій Вердеш з Києва. Серед жінок – також киянка Єлизавета Виноградова. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.